Etsy та маркетплейси. Як назвати свою біжутерію намисто, щоб воно продавалось за кордон? А цільова аудиторія США. Перевіряємо подарунковий напрямок, вид товару, біжутерія намисто. Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Я відео ось це, яке ви бачите, планувала зняти 2-3 неділі тому до того, як захворіла. Але що я цікавого знайшла? Я помітила, знімаю його зараз, на сьогодні, що у видачі на Etsy змінилася трішки, ну, скажімо так, форма і підказки. Зверніть увагу, ми пишемо біжутерія і отримуємо на першій сторінці напрямки під види товару. Біжутерія, що це? Це намисто, це кільце, каблучки, це сережки чи браслети. А от ключові запити залишилися також на сторінках під низом. Ось у мене така на зараз видача. Як у вас, друзі? І тут мені Etsy дає підказки. Біжутерія – коробка, біжутерія – піднос. Піднос – це невеличка тарілочка на весілля для каблучок. Потім стенд для біжутерії і біжутерія – коробка для жінок. По біжутерії ось такі підказки. Але якщо ви продаєте намисто, ми з вами досліджуємо далі ключові запити. І от по ключовим запитам, по першим, які нам надає Etsy, спрямовує нашу увагу, ми перевіряємо їх в Google Ads по США, що ми з вами бачимо. В середньому, скільки в місяць разів пишуть люди ось цю назву, цю фразу. Тобто біжутерія, намисто жіноче, верніше, намисто жіноче для, намисто, для жінок, дослівно, 40 500. Намисто з чармами, 49 500 у місяць. Намисто для чоловіків, 22 200. Намисто для мам, 4 400. Намисто з іменем, 12 100. І ось, друзі, коли я досліджувала цей напрямок, я помітила, що наші майстри, та й раніше це бачила ви в консультаціях, дуже рідко використовують напрямок, подарунковий напрямок по виду каменя на день народження. Є загальний ключовий запит, наприклад, він іде по місяцям, а є, наприклад, намисто з каменем по дня народження. На Etsy, на жаль, підказки по цьому, ну, скажімо, розділу немає. А є ось підказки, погляньте, будь ласка, більш загальний напрямок. Камінь дня народження, грудень, шукає 246 тисяч разів у місяць. От з'являється цей ключовий запит. Камінь дня народження, листопад, 201 тисяча. Тобто, друзі, якщо ви досліджуєте подарунковий напрямок і ви плануєте продавати подарункові, ну, скажімо так, товари, біжутерію намисто на день народження, дослідіть, будь ласка, по місяцям ось ці з каменем дня народження. Якщо ви маєте ось ці камені, дуже часто наші майстри використовують різноманітні камені. І ось що ми побачимо на Etsy, які підказки. Погляньте. Назва місяця, камінь дня народження, а потім йде кільце, назва місяця, назва дня народження, потім йде намисто. Тобто в нашому прикладі грудень, камінь дня народження, каблучка, кільце, грудень, камінь дня народження, намисто, грудень, камінь дня народження, золота каблучка, грудень, камінь дня народження, сережки, грудень, камінь дня народження, браслет. Ось тут, ось такі ключові запити нам показує Etsy. Тобто ваша задача передивитись, переглянути по цим напрямкам, по місяцям, які є камені до дня народження, підготувати лістинги до цього напрямку і використовувати також не тільки загальні ключові запити, камінь дня народження грудня, а й те, що надає нам Etsy. Їх також потрібно перевірити в Google Ads по США. Камінь дня народження і каблучка, камінь дня народження, там, наприклад, намисто. Ось те, що саме, що ви робите. Друзі, якщо ви тільки вивчаєте Etsy SEO, погляньте, будь ласка, на мої книги. Є Etsy SEO українською. Там розділ з прикладами по режиму подарунків, як працювати з ним. І на запит майстрів перевела цю книгу на російську мову для тих, хто ще не розуміє, ну, не читає українською. Все під відео напишу. Друзі, якщо у вас є якісь запитання, знайшли щось по цьому напрямку цікаве, напишіть, будь ласка, в ваших коментарях. З вами була Прохорівська Світлана. Вам гарного дня!